Учень 10 класу Бережанської школи номер 2 Юрій Лучка торік виборов перемогу на всеукраїнському етапі цього конкурсу у галузі теплоакумулювання. Заняття Малої академії наук відвідує близько 2 років. Цьогоріч на обласному етапі його роботу під назвою «Перспективи використання термогальванічних елементів» на основі міді визнали оригінальною, а хлопці нагородили дипломом першого ступеня. Він каже, що над винаходом працював кілька місяців, адже вважає, що напрям має перспективи. У світі існує зараз проблема перетворення тепла в теплової енергії в електричну. А за даними досліджень, практично більше 60% використовуваної енергії викидається у вигляді тепла. І саме тому було б дуже добре її перетворювати в електрику, оскільки зараз на етапі великого прогресу електрична енергія виходить на одне з провідних місць. Учні Малої академії мають нагоду навчатися не лише у Тернополі чи районних філіях, а й в столиці України і навіть за кордоном, зазначила директор Тернопільського обласного відділення Малої академії наук України Олександра Мигайчук. Наша Мала академія наук України з листопада 2017 року стала членом ЮНЕСКО другої категорії. 5 років така робота йшла. В Києві приїжджали і по областях, вивчали досвід роботи, що таке мала академія. І тепер ми маємо можливість обмінятися досвідом з науковцями різних країн. Наші науковці і наші учні часто їздять в Швейцарію, наприклад, на школу наукову, в Польщу, в Німеччину, в Францію. Цього року в другому етапі взяли участь близько 300 учнів, 189 із них стали переможцями. Зокрема, 55 учнів визнані кращими у відділеннях комп'ютерних технічних наук із інформатики, фізики, астрономії та економіки. 40 юних науковців здобули перемогу у відділеннях мовознавства, літературознавства, фольклористики та мистецтвознавства. 52 учнів стали кращими у відділеннях філософії та суспільствознавства, історії, наук про землю. 42 найкраще дослідили наукові роботи із хімії, біології, екології та аграрних наук. У березні та квітні учні візьмуть участь у заключеному етапі всеукраїнського конкурсу наукових робіт. Наталія Назар, Василь Панчук, Вісті ТТБ.